Народний фронт звертається до парламенту підтримати кандидатуру від нашої фракції, це Людмила Денисова, на посаду омбудсмена. І запропонуваних кандидатур ми вважаємо, що вона найбільш відповідає цій посаді. Маємо численні звернення від громадських організацій, які представляють мільйони громадян, що саме її вони бачать на посаді омбудсмена. Вся її діяльність як політика спрямована на соціальну справедливість, рівність усіх громадян перед законом, недопущення будь-яких виявів дискримінації в усіх сферах життя українців та захист їх прав. І вона своєї праці доказала, коли була комендантом Жовтнево, що треба боротися за права наших громадян, що не треба закривати офіси, тікати в Європу і зараз використовувати будь-які зачіпки для того, щоб залишитися на своєму місці. Ми закликаємо всіх проголосувати за нашу кандидатуру.